У Луцьку вже почали освячувати воду на водохреще. З самого ранку 18 січня поблизу Кафедрального собору Святої Трійці зібралось чимало лучан. Традиційно у водохресний святвечір, напередодні самого Величного свята, люди йдуть до церкви. Спершу на святкове богослужіння, а опісля – освятити воду. Вважається, що водохресна вода набуває цілющих властивостей. Лучани ж, розповідають, дотримуються такої традиції щороку. Вірять, що свячена вода здатна очистити душу. Це традиція, свято. Чому сюди українська церква, Україна? Ми часто сюди ходимо, майже постійно, хоч і живемо в іншому кінці міста. Приходимо сюди. Щороку я роблю і що не їлі в церкву хожу. І водичку освячую, кожен рік освячую, відповідно, і 18-ту ця водичка набирається для пиття на цілий рік. Розкажіть, що для вас це означає? Очищення душі і тіла. Розкажіть, що для вас означає освячувати воду на водохреще? Це означає очистити свою душу, щоб була вода все літо чиста, холодна, прозора, як в душі. Скажіть, щороку ходите? А як же? Здоров'я дає Господь нам і довголіття, і, ну, щоб не боліли. Скажіть, щороку освячуєте? Обов'язково. Самі ж священники кажуть, незважаючи на те лихо, яке нині переживає Україна, це свято світла, добра та очищення. Ба більше, священнослужитель переконаний, саме у такий важкий час важливо шукати помочі саме у віри, відзначаючи таке велике свято, як водохреща. Свято Богоявлення, або ще називається це свято хрещення Господа нашого Ісуса Христа, це одне із найбільших свят християнства православної церкви. З одного боку, це, звичайно, вихід на прилюдне служіння, на звершення місії Спасителя через хрещення в Йордані від Йоанна. Також це, звичайно, і явлення Святої Трійці нашого Господа. І, звичайно, з давніх давен це свято дуже велично, урочисто відзначалося в церкві, православною церквою, в храмах Господніх. Освячення води продовжиться і 19 січня з нагоди Богоявлення, хрещення Господнього за старим календарем.